Доброго вечора. В ефірі «Суспільного мовника» я Поділля. Інформаційний підсумок четверга, 30 січня. В студії ведуча Світлана Поробок та диктор жестової мови Ольга Рибак. Чим запам'ятається нам цей день, дивіться далі. Близько 300 працівників профспілок Хмельницької області долучилися до всеукраїнської протестної акції «Ні трудовому рабству». 5 нових тролейбусів на автономному ходу відсьогодні курсують вулицями Хмельницького за новим тролейбусним маршрутом. Проєкт «Нескорені» завершився в Хмельницькому виставкою дитячих малюнків арт-галереї. На Хмельниччині на знак протесту проти змін у трудовому кодексі відбулося віче в будинку профспілок. Близько 300 осіб краю долучилися до всеукраїнської протестної акції «Ні трудовому рабству». Про це повідомив голова Федерації профспілок Хмельницької області Геннадій Харковський. Чи будуть страйки на Хмельниччині проти змін в Трудовому кодексі – дивіться далі в сюжеті. В інформації було сказано, що міністр економіки десь його там приніс. Це не шутки. Отак все відбувається зараз. Міністр праці в цьому законі не приймав участь. Учасник віче Сергій Байрак приїхав з Кам'янця-Подільського. На цьому віче розглядаються дуже серйозні питання, які будуть мати доленосне значення для всієї профспілки, і не тільки для профспілки, взагалі для громадян України. Я думаю, що все-таки ми зможемо відстояти наші права і інтереси. Так що боротьба попереду. На Хмельниччині страйки проти затвердження законопроекту в Трудовому кодексі поки що не передбачається, каже голова Федерації профспілок Хмельницької області Геннадій Харковський. Іти, проводити от акції, мітингувати, вимагати від адміністрації і ради, ці питання вони тут не вирішують. Це не їх питання, вони вирішуються там. Геннадій Харковський вважає, новий законопроект суперечить Конституції України і значно обмежить права працівників. Якщо Європа йде до скорочення робочого часу, нам пропонують повернення от закон про працю навіть 19 століття, не в 20-те, 19-те, щоб людина працювала не менше 12 годин. Член Ради профспілок Хмельницької області Степан Лисков каже, прийняття законів збільшить виїзд українців за кордон. Мені не байдуже, що відбувається в нас в державі. Я розумію, що великий утиск на право працівників. Раніше забрали, наприклад, профспілки розподіляли, кому можна відпочити, кому путівки надавали. Геннадій Харковський розповідає, на зборах вирішили написати колективне звернення до Верховної Ради України. Підтримали звернення до президента України Зеленського, до голови Верховної Ради Разумкова, до Гончарука, прем'єр-міністра, з вимогою відізвати негайно проекти законів, не збурювати людей, а і допрацювати разом їх, для того, щоб не створювати конфліктні ситуації. Наші наступні дії ми передаємо і голові адміністрації, голові ради, в органи місцевого самоврядування. Направляємо наше звернення, я їх підпишу, ми допрацюємо сьогодні. Андрій Гумений, Юрій Чорний, новини на Суспільному, Хмельницький. Нагадаю, урядовий законопроєкт про працю, зокрема, скасовує паперові трудові книжки. Замість них будуть електронні. Щодо робочого часу пропонує зберегти 40-годинний робочий тиждень, а ще легалізувати гнучкий графік і дистанційну роботу. Вихідний же має бути не менше, як 24 години. Оплачувана відпустка залишиться це щонайменше 24 дні. Хочуть дозволити звільняти працівника, якщо він двічі за півроку порушить умови трудового договору. Або ж його не буде на роботі понад 4 місяці чи 150 днів упродовж робочого року внаслідок тимчасової непрацездатності. Вагітних і тих, хто в декреті, звільнити не зможуть. Документ також ліквідовує різницю у зарплаті чоловіків і жінок, якщо ті виконують однакову роботу. Забороняється чинити тиск на працівників через колір шкіри, політичні та релігійні переконання, сексуальну орієнтацію тощо. У 18 освітніх закладах Хмельницького з 31 січня призупинять освітній процес через перевищення епідпорогу захворюваності на грип та ГРВІ. Про це Суспільному розповіла виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти Світлана Губай. За її словами, на карантин йдуть наступні заклади загальної середньої освіти – гімназія номер 2, колегіум імені Володимира Козубняка, ліцей номер 17, НВО номер 1, школа, дитячий садок, НВО номер 5 імені Сергія Єфремова, НВО номер 28, НВК номер 2, 4, 6, 7, ліцей номер 15 імені Олександра Співачука, спеціалізовані загальноосвітні школи 1-3 ступенів номер 21, 24, 27 імені Дмитра Іваха,
номер 13 імені Михайла Чекмана, номер 22 імені Олега Ольжича, загальноосвітня школа першого ступеня номер 4, спеціальна загальноосвітня школа номер 33. Нагадаю, сьогодні пішли на карантин гімназія номер 1, ЗОШ першого, третього ступенів номер 8, номер 18 імені В'ячеслава Чорновола, номер 25 імені Івана Огієнка, НВК номер 10, спеціалізована школа першого ступеня номер 30. В області на карантині перебуває 132 заклади загальної середньої освіти, каже заступник директора Хмельницького обласного департаменту освіти і науки Тетяна Дупляк. 5 нових тролейбусів на автономному ходу від сьогодні курсують вулицями Хмельницького за новим тролейбусним маршрутом. Про це Суспільному розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Нові тролейбуси пересуваються від кінцевої зупинки «Катіон» у південно-західному мікрорайоні до мікрорайону Ракове. За словами водія одного з тролейбусів, що вийшов сьогодні на новий маршрут Григорія Мазура, транспорт їздить з інтервалом у 15 хвилин. Подробиці в сюжеті Анастасії Збродової. Нові тролейбуси курсують за маршрутом під номером 4 через мікрорайон Дубове повз обласну лікарню. На зупинці ринок Дубове зайшов пасажир Олег Хліпчинський. Розповідає, через центр міста їхати на 40 хвилин довше. На Раково-трансформаторний завод, оце сполучення, сюдою їде 15 хвилин, тудою через город треба їхати майже годину. Чоловік додає, до цього діставався маршруткою під номером 25 та чекав на транспорт, аби дістатись на роботу. Додає, бувало майже годину. Користуюся цим маршрутом 3 роки. Виходить до того, що по годині стоїш, чекаєш, тупо знаєш, що він є, а його просто нема. Не доїжджає. Тобто я дуже задоволений. Олег Ліпчинський придбав проїзний квиток на місяць за 130 гривень. 18 років працює кондукторкою Раїса Попова. Каже, пасажирів мало, бо не усі знають про новий маршрут. Зранку за 2 оберти я продала 56 талонів. Ну, я вважаю, що це, звісно, мало, але сьогодні перший день, то як для першого дня, це непогано. Дуже багато питають, куди їде, як, з яким інтервалом. Продовж маршрута сідають. Я не хочу сказати, що в Дубово. І в Дубово сідали, особливо зранку, і в Раково. Ну, ще просто люди не знають, який маршрут, куди прямує. Тому ще все попереду. Їздила на роботу до мікрорайону Дубове Леся Антонюк. Каже, чекала, що з'явиться цей маршрут. Я взагалі в Раково живу. Маршрут дуже потрібен, тому що практично 25-й дуже погано ходить. Його він один час, якщо є, то це дуже добре. Ми давно чекали цього маршруту. Працює 37 років водієм Григорій Мазур. Каже, їздив до цього на старому тролейбусі. Новий – зручніший. На 19 я працював зараз, прийшов сюди на 45, на ЗІВ працював, на Юмзіках їздив. Звісно, це удобний, все він більш комфортніший, більша кабіна, все прибори, м'якше йде. Ну, все для водителя хороше. За зміну водію потрібно вийти з кабіни 8 разів, аби струмоприймачі прикріпити до контактної мережі після того, як їх опускають, коли тролейбус їде, де немає тролейбусних ліній. Я от 4 роки роблю це, то кожні 2 рази. Тільки, щоб їду сюди, знімаю штани зараз. І потім назад знімаю тут, за зерно. Зняв вже і на бібліотеці вже ставлю назад. Незручно виходити чи вже звикли? Куди дінемося? Мусимо, бо іначе нічого не буде. Іначе десь за границями там є взагалі, що самі не все пройдуть там все. А в нас ще поки не дійшли до того. Григорій Мазур додає, транспорт курсує з інтервалом у 15-20 хвилин. Директор Хмельницького міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук розповів, в такому тролейбусі 105 пасажирських місць. Тролейбуси, звичайно, не такі, як усі. Візуально то вони похожі, але цей тролейбус має можливість їхати до 20 кілометрів без контактної мережі. В такому тролейбусі, як і звичайному базовому, 105 пасажирських місць. Тобто сидячими, стоячими 105 чоловік може спокійно їхати. Нагадаю, сьогодні на маршрут вийшли 5 нових тролейбусів, які вчора презентували містянам. Вартість одного – 8,3 мільйони гривень. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Проєкт «Нескорені» завершився в Хмельницькому виставкою дитячих малюнків в арт-галереї «Масло». Учні художньої та 15 загальноосвітніх шкіл протягом місяця створювали портрети незнайомих їм людей в інвалідних візках за фотографіями. Їх школярам надіслав представник громадської організації «Світ без бар'єрів» Ігор Новченков. Сьогодні всі 10 героїв проєкту побачили себе на дитячих малюнках.
207 портретів 10 людей в інвалідних візках намалювали учні Хмельницької художньої та 15 загальноосвітніх закладів. Зображали вони герої у довільній формі з надісланих представниками Хмельницької громадської організації «Світ без бар'єрів» фотографій. Наталія Ксенченко сьогодні вперше побачила свої портрети. Всі дуже подобаються, але сильно мене вразив малюнок Анастасії. Ніби я фея і сиджу на такому шарі. Кулі добра, кулі щастя. Діти настільки виявилися проникливими в своїх роботах, що от вони зуміли передати те, чого насправді вони не знали про цих людей. Проєкт ініціював з подачі двох хмельницьких фотографів – Дани та Юлі Петрук, представник Хмельницької громадської організації «Світ без бар'єрів» Ігор Новченков. Я вражений надзвичайно. Дуже влучно побачили внутрішній світ наших героїв. Наталія Ксенченко на відкритті дарувала всім реалізаторам проєкту свої роботи – посудини в техніці декупаж. Створює вона їх однією лівою рукою, права не працює. Першу пляшечку для парфумів, каже жінка, робила довго. Півтора року я потратила. Команда, яка працювала над проєктом, створила презентаційний ролик нескорених. Почала переставати ходити, спочатку з паличкою, ну, в общем, діагноз розсіяний. 54-річна Наталія Ксенченко розповідає свою історію, коли, як і чому 8 років тому опинилася в інвалідному візку. Як і решта 9 героїв проєкту «Нескорені», мета якого, каже Ігор Новченко, показати суспільству, люди з інвалідністю можуть жити повноцінним і цікавим життям. Дуже люблю подорожувати. Дуже люблю адреналін, тобто після травми навіть я вже і ниряла з дайвінгом, і каталась на квадроциклах, і в майбутньому хочу так само ще пригнути з парашутом. Привернути увагу до людей з інвалідністю, розкрити їх внутрішній світ, показати, що вони живуть яскравим життям. Перший досвід залучення до проєкту дітей був корисним, розповідає Світлана Губай, виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради. У закладах освіти впроваджується інклюзивне навчання, і діти усі з особливими потребами можуть навчатися разом з нормотиповими звичайними дітками. Скільки саме людей працювали в проєкті, який тривав 2 роки, Ігор Новченков каже, не рахував. Це й самі герої, і мистецтвознавці, художники, фотографи, візажисти, оператори, і досвід хмельницьких волонтерів, каже чоловік, переймають в Україні. Навіть коли ти падаєш, ти рухаєшся, і позитив можна знайти в усьому. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 5-ту частину документального фільму «Позивний «Зеніт»» демонстрували хмельницьким старшокласникам в кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Це 3-й фільм про російсько-українську війну, про оборону Донецького аеропорту, показ якої організували в обласному центрі військові 8-го полку спеціального призначення. Це 5-та частина документальної стрічки «Позивний «Зеніт». Події у фільмі розгортаються під час захисту Донецького аеропорту, зведеним загоном добровольців повітряних сил України з червня по серпень 2015 року. Роботою всі, пане. Ми ждемо підходу. Вигляд! Всі пари б'ють по українській армії! 120-го міномета! Переміря нету! Брехня! У фільмі йдеться про протистояння в бою з противником, про відпочинок бійців на передовій, про груз 200 і міни, на які натрапляють бійці. Дуже багато речей дуже простий, доходчий. Є життя, є смерть, є задача, яку можна виконувати. Офіцер групи зв'язків з громадськістю 8-го полку спеціального призначення Олег Фугело каже, такі фільми створені якраз саме для того, щоб молоде покоління розуміло, хто такі військові і чим вони займаються. Цей елемент патріотичного виховання молоді на даний момент і частково, напевно, донесення дітлахам старшої школи, що відбувається на війні, як живуть наші бійці на передовій, саме побут, відношення офіцерів і солдатів, певні дії хлопців під час бою. Учні кажуть, фільм цікавий, почуття від перегляду стрічки суперечливі. Я хочу, щоб вони жили. Вони не зациклювались на тому, що вони були на війні, як інші люди, які там пробули. Є такі, що закриваються. Я хочу, щоб вони були відкриті. Мене фільм дуже вразив, і я вважаю, що після такої стрічки ти починаєш цінувати кожну хвилину, проведену під мирним небом. Хочу подякувати хлопцям,
чоловікам, які за нас воюють, які дають нам змогу вийти на вулицю, вийти в школу, погуляти. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено. Наостанок нагадую, всі наші новини ви зможете переглядати в будь-який час в мережі YouTube. Там, а також на нашій сторінці в Facebook і на нашому сайті ви знайдете і наші матеріали. Зустрінемося о 20:30.